Генеральний партнер показу – мережа магазинів домашніх напівфабрикатів «Галя Балована». Тільки ручне ліплення і перевірені рецепти. Ми змінимо вашу думку про напівфабрикати. «Галя Балована». Готуємо по-домашньому. Вічно можна дивитися на три речі – вогонь, воду і як поводять себе люди не у своїй тарілці. Тим більше, якщо мова йде про гендерні стереотипи. Артур Шалах і Христина Чайка у новому проєкті. Навряд чи вони будуть один одного жаліти, якщо мова не лише про перемогу, але й покарання. У кожному випуску ведучі обмінюються конвертами із нетиповими для них завданнями. Берейтер. Навантаження. Щебню. Екскаватором. Якщо такі ***а відгортати коняче, то не весело. Після чого відправляються на локацію, де їх очікують експерти, які дають настанови та оцінюють ведучих за трьома критеріями – якість, швидкість та креатив. Щовипуску є можливість отримати максимум по 15 балів. Їхня сума в кінці сезону і визначить лузера, який буде змушений виконати найважче завдання всього проєкту. В сезоні нас чекають важкі завдання, перші успіхи та перші сльози розчарування. Сьогодні Артур грає зі мною геть нечесну гру. Азарт, драйв, сміх, страх. Ти, мені страшно, я не знаю, коли я був біля коня так близько. Та злість. Я справився з завданням, це неправда. І це все батл ведучих у новому шоу «На слабо!». До фіналу залишається все менше часу, тому я точно знаю, що Христя мені легких завдань не готує. Подивимося, що в мене цього разу, що я буду тут робити. Хоча розумію, якщо я в залі, де є балерина, то в принципі це логічно, що я сьогодні буду якимось, напевно, балеруном. І так, і так, і так. Танцівник. Цікаво, які тут будуть танці. Ходіть знайомитися з експертом. Можу натішитись, лише подивіться, куди мене привіз навігатор. Я зараз, значить, в парку, якомусь атракціоні. Сьогодні, мабуть, здійсниться моя дитяча мрія, адже подивіться, скільки довкола мене різних залізних коней. Я нічого не боюся, що яку би мені зараз автівку не дали, я хочу дуже сильно відкрити цей конверт і нарешті прочитати своє завдання і якнайшвидше переступити до його виконання. Ви готові? Ви готові, готові, готові? Якщо чесно, я би дуже хотіла, щоб тут був саме екскаватор, бо в мене вже екс-хлопець, я знаю, як з ним поводитись, тому було б цікаво, щоб попробувати їздити на екскаваторі. Ви чуєте, що вона несе? І давайте, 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 давайте. Єс, єс! Навантаження. Щебню екскаватором. І маю підозру, що це писав не Артурчик мій, бо Артурчик би написав з помилками, були б якісь ескалатори, а тут пише правильно екскаватор. Друзі, йдемо бігом, бігом, бігом. Привіт! Привіт! Артур! Ілона, дуже приємно! Ілона, розказала мені Христя, написала мені у конверті, що я сьогодні маю бути танцівником. Я признаюся чесно, ніколи не танцювала, танцює якась палиця. Хотіла б я сказати, що він ще те бревно, але от ні, танцює Артур, насправді гарно. Але чи вийде в нього тверк, я сумніваюся. Не зрозуміло, що? Що це буде? Ой, це буде дуже цікавий танець. Взагалі, в мене всі, хто приходять і говорять, що вони дерев'яні, як дуб, як палиця. Вони все одно дуже класно танцюють за перших декілька занять. От, сьогодні ми тобі проведемо такий краш-тест танцювальний, серйозний. Ага. І я думаю, щоб я не говорила тобі, що це буде, краще подивимося. Тобто макарени не буде, на макарену не очікувати. Ну то що, подивимося, що то буде. Привіт! Привіт! Христя! Василь!
Ти сьогодні чарівник, адже ти будеш виконувати мою дитячу мрію. Я сьогодні, як я розумію, маю їздити на екскаваторі. Так? Так, звичайно. Ось він. А матінко, то що за сирена? Я щаслива. Що я саме буду робити? Ну, у нас буде сьогодні завдання важливе. Навантаження щебня екскаватором. Ну, але ще також буде цікаве завдання зі зірочкою. Будеш їздити не тільки на екскаваторі. Ага, це одразу такий спойлер. Давайте так, щоб було чесно. Скільки я маю нагрузити того щебня? Повнісінький автомобіль. Ага. Але то не іграшкове, дорогенька моя. Зараз побачиш, які там масштаби. Масштаби. Мені сьогодні буде непросто. Непросто. Непросто, але обов'язково цікаво. Так, звичайно. Добре, тоді я переодягаюся. В нього зараз очі повилазять з орбіт. Ну, я розумію, що ти можеш таке танцювати. Як таке тут танцювати? Що, подуріли всі? А що ви дивитеся, коли йдете на зйомку? Ілона. Ну, я тобі раджу спробувати. Та ти знущаєшся з мене. Як я буду то пробувати? Я розумію, ну, в тебе форми, ти дівчина. Що, в мене всі танцюють, хлопчики теж танцюють вверх. Та я не можу, я в Бога віру, я такого танцювати не буду. Я готова. Як вам такий працівник ваш сьогоднішній? Справжній наш працівник. Чи є у вас машиністи жінки? Немає. Немає. Можливо, я буду перша. З чого ми починаємо? Розкажу, що ми будемо робити. Будемо навантажувати переднім ковшем екскаватора щебінь. Зараз вам покажу, як працювати переднім ковшем. Я коли була маленька, все дуже боялася. Воно виглядає, наче якийсь як динозавр, це зуб. Вона всього боїться. Справді, воно зовсім не страшно. Страшно? Якщо ви їздили на якійсь техніці, цікаві. На тракторі навіть. А це, до речі, дуже подібне до трактора. Тут управління значно простіше, ага. Коробка автомат. Все дуже легенько відбувається. Ага, добре, добре. Що тоді, я залажу? Так, будь ласка. Йдемо. Я не хочу того танцювати, я не хочу позоритися. Але в тебе є завдання, ти ж не хочеш програти. Бачу, ти дуже мудра. Я думаю, тобі варто спробувати. Ти поняла, що тобі світить потім, коли ми з тобою зустрінемося, моя дорога. Ходи, передівайся. Артур, тільки передягайся, не роздягайся. Ви знаєте, я таки думав не робити того завдання, але я не хочу, щоб ти там з мене насміхалася і знала, що виграла в проєкті на слабо. Тому я попробую. Я не знаю, чи мені це вдасться, але я спробую. Ілона, давай, посвяти мене все це таїнство оцих всіх танців. Ну, я думала, він відмовиться від цього завдання, але ні. Дивно. Спершу дивись, тобі... мені вже вийшло, бачиш? Майже. Спершу тобі треба діти на колінички, тому що ми часто танцюємо на колінах, і щоб не травмувати себе, що камон. Діваємо цими м'якушками на чашку. Можна через взуття? Якщо влізеш. Зараз попробуй. О, я щось сумніваюся, що його ті наколінники спасуть. На роликах ми кататися не будемо, то буде тверк. Ми будемо таке, коротше, крутити попою, підкидати її, а на підлозі ми будемо вчитися шейкати. Я не можу того дивитися, все. Ні. Окей, дивись, першочергово ми починаємо в такій напівприсядній позиції. Гарно спираєшся ручками над чашечками. На самі чашки не треба дивити. Лікті мають бути рівні, і тут в тебе має бути позиція, коли плече, лікоть, кисть, коліно і п'ятка на одній лінії. Тобто не сидіти, не нагружати квадриціпси і не стояти ручком. Що сталося? Дивись, в тебе обмежений час. Я думаю, потрібно працювати активно, не відволікайся. Зігнув. Я думаю, чого потім бабців на старість коліна болять. Розумієш? Хто знає, як вони там тверкали колись, потім починається це все. Придивись, уяви собі, що
тебе хтось потягнув за труси наверх, і в тебе тільки копчик підтягнувся. Не дай Боже, щоб мене так хтось тягнув за труси наверх, я не хочу того. Давай, краще, щоб тільки копчик піднімається наверх, тільки копчик, відділи, отут мене, відділи. Мене не ходи відділити, я просто якось, знаєш, я грав колись в слона в школі. Підкидай, тільки копчик, головою вниз не падай, тільки копчик, копчик, хоп, хоп, тепер покрутимо попою. Колінка підігни і тільки попою крути. You touch my tra-la-la. Ну так, типу того. Дин-дин-дон. Супер, молодець. Тепер підкидаємо копчик, скручуємо, так як ніби ти хвостик під себе піджав. І викидаєш хвостик назад. А ну ще раз мені покажи. А ще раз. І викидаєш. Я погано просто засвоюю матеріал. Йой, каже він, а стидно мені, розумієте? Викинув, викинув. Супер! По чуть-чуть починає виходити. Ну, принаймні, напрямок той. Але ще треба розслабити попу. За що мені це? За що мені, люди добрі? Скажіть, за що? Чого ви мене так не любите? І потім ще захейтите мене, там порозказуєте, який я був придурок сьогодні. Все нормально, хлопці теж тверкають. Так, я розумію. Тормоз, газ. Далі як? Далі тут все просто. Включена перша швидкість, найповільніша. Оцей рычаг потрібно повернути вперед або назад. Відповідно, якщо їхати вперед, вперед, назад, назад. Наскільки максимально я можу розігнатися? Не дуже швидко, це найменша передача, тобто швидкість буде мінімальна. Ага, добре. Тобто не за перевищення швидкості ніхто не може тримати. Ні, в якому разі. Добре, тоді ви мене чекаєте вже біля щебеню, так? Так. Я поїхала. Емоції мене переповнюють, і я дуже рада, що я сьогодні це буду робити екскаватором, а не шуфлею. Дякую Артурчику. Давайте зараз подивимось, що там в нього на локації. Ми тільки беремо ручками по попі вниз, гарно, сексі. Колінка, рівні колінка. Що це таке? Рівні колінка, звинаєшся. Кладеш ручки і робиш так. Оп, оп, оп. І сюди. Підкидаєш попу. Підкидаєш, підкидаєш. Підкидаєш. Ай, мене ноги, мене, я не можу, мене матко шпагату. І тепер таке звужуєш, ножки звужуй, на колінках сідаєш, розстав максимально ноги, попу тут от біля колінок, так, і підкидай. І трясеш, тряси давай, тряси, молодець. І головою, і головою ще раз. І головою. То якісь не танці, то ніби з мене демона вигонять. А тепер стоїмо, дивись, стоїш, різко спираєшся. На руки і стоїш. Все, тут я вже не вмію. І тут трясеш, тут далі трясеш. Показуй, показуй ще якусь фігню. На носочках стоїш і трясеш з боку на бік. Справа наліво, голову вверх. Дивись, що там робиш, треба голову весь піднімати. Тепер підкидаємо голову наверх. Наверх, наверх, попу, наверх. Дивись, хочеш? Підкидай наверх, підкидай. Наверх, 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 наверх. Наверх, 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 наверх. І крок сюди. Наверх, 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 крок назад. Наверх, наверх, наверх. І встали. І знов шейк. І тепер. Це якась біда. Давай, ми завершуємо вже оце крутення попою. Тепер дивись, наступний елемент. Ми спускаємося вниз, кладемо ручки, робимо гоп, підстрикуємо наш шпагатик і та. Як тобі моя їзда? Дуже сподобалось, але це ще не все. Не все. Як я розумію, зараз найцікавіше, джойс. Так, звичайно. Це основний робочий інструмент, яким потрібно працювати буде сьогодні при навантаженні щебня. Так, для початку показую, як ним користуватися. Коли тягнеш його на себе, стріла підноситься, від себе опускається. Відповідно, завантаження ковша відбувається в праву сторону, розвантаження в ліву сторону. Щоб набрати ковш, потрібно виставити його посередині і відповідно їхати прямо на кучу щебня.
Я зрозуміла. Заводимо? Так. Пробуємо? Ну, я думаю, цього навчання нам буде достатньо для того, щоб навантажити щебінь на самосвал. А як загально вам моя робота зараз? Задовільна. Задовільна. Які були найбільші помилки? Помилок, в принципі, великих не було, просто дуже повільна робота. Зазвичай вона не подобається усім клієнтам. Там якраз в кінці буде бал за швидкість, то ми побачимо, скільки мені буде. Мені в загальному ще я не орієнтуюсь добре. Що в яку сторону, я ще гублюся. І інше, це те, що я не можу одночасно. Я розумію, професіонал робить це одночасно, там діагональ, наприклад. Але ти виконуєш все правильно, в принципі, цього буде достатньо. Ну, відразу видно, що я PlayStation не граю, джойстик це не моє. Завдання із зірочкою. Завдання з зірочкою. Потрібно навантажити на самосвал. Я надіюсь, не я його маю сюди пригнати. Так, ти. Ладно, давай тоді зробимо щось простіше. Давай. Раз так все погано. Ставиш ручки сюди, ось вирівнюєш праву ногу, то що далі від мене, оце право. Так, добре, дякую за консультацію. Вирівнюєш її туди. Так, супер, носочок витягнути гарно. Так, носочок, дивись, а я тобі кладу ножку так сюди, я не підошву кладу. Добре. І тепер дивись, попу наверх підкидаєш. Не знаю, які будуть бали в кінці програми у Артура, але за гнучкість – 2. Тинь. І тепер витягуєш ножку наверх, перевертаєшся сюди, і ліву наверх, піднімаєш попу і трясеш ножку. А потім, знаєш, от свідки, знаєш, таке? Ні, і трясеш ножкою, я знаю, та, ну, це на цій танці, і трясеш. Трясеш, як нам весело і прикольно! На колінко, сюди, на колінко, сюди. І як ножничками відрізаєш папір. Ну що таке, давай. Поняли? А позараз будемо шпагат. Як ножничками відрізаєш папір. От як тепер це називається. Таз вперед. Ножничками відрізаємо папір. Таз вперед. На фізкультуру можете собі взяти таз таку вправу. Бачите? Так? Ручка. Який там човниковий бік? Який там човниковий бік? Назад. Назад. Давай повторимо з самого початку, так? Угу. Ручки тут і на раз-два виставляємо ножку. Я тепер, ти знаєш? І давай, раз-два, не відволікайся, 3-4, ножка сюди, ліва наверх. Шейк. На колінка і ножнички, папір. Оба! Ножнички, папір. Оба! Сексі рух, а-та-та. Є! Гімнастика для дітей у школах від 5 років можете собі підівчити і замість човникового бігу таке робити, правда? Ні, від 18, сорі. Тепер нам потрібно підігнати самосвал. Відповідно, оцей самосвал ваш, ви його будете підганяти і навантажувати. Зараз ви жартуєте. Я такий бачила жартую. Тільки в фільмах, напевно. Який? Про далекобійників? Я не буду з ним їхати. Ну нічого, він трошки старенький, але їхати може. Ну, якщо чесно, це реально страшно. Кермувати КАМАЗом, не маючи водійських прав. Я не буду. Ну, тоді можемо використати іншу вантажівку, у нас їх тут великий вибір. То це був жарт, так? Так, звичайно. Це ж, тут є вантажівка в нас краща мені... з автоматичною коробкою, де ви зможете під'їхати так само просто, як екскаватор. Це мені подобається більше, але все одно я переживаю, адже я не вмію керувати. Ну, я сяду разом з вами і буду вам все розказувати, показувати. Ага, добре, у нас сьогодні буде подвійна їзда. Давайте. Так, я розкажу, як тут їхати, все дуже просто. Коробка тут автомат, так як в екскаваторі, достатньо натиснути цей тумблер на букву «Д», і вона буде їхати вперед. Просто тиснути газ і, коли потрібно, не забувати тиснути тормоз. Добре, тоді рушаємо. Ну що, ти знаєш, насправді мені здається, що в тебе є потенціал. Були хороші моменти. Угу. Я думаю, тобі треба розвиватися в танцях. В тверку. Ну, можна і в тверку, якщо тобі сподобалося. Поки з Тернополя мене не виженуть. Ну, ні, надіюсь, що не виженуть. Ми тебе прихистимо в своєму полі.
Так що не переживай, я думаю, сьогодні ми з тобою гарно попрацювали. Ну слухай, раз пішла така жара, то давай тоді з тобою ще побатлимося на фінал. Ну давай, визивай Ілону, якщо ти готовий. На батл. Та вже що буде, то буде, ходи, погнав. Давай. Ні, давай зразу на четвереньках. Ну, як моя робота? Ну, повільно. Повільно, але впевнено. І давайте тим часом, поки ми довершуємо наше завдання, подивимось, що в Артура на локації. Ви це теж бачите? Я зі своїм завданням впоралась на відміну. І дуже добре, що тобі не треба платити мені погодинно, бо я робила дуже повільно. Я тебе зараз залишаю одного, і ти маєш поставити мені бали. Але перед тим, як їх ставити, добре подумай. Обов'язково. Добре, все. Так. Дякую. О, не на того попали, я знаю, як вона все робить. Експерт за нею все виконав, а вона просто збоку посиділа. Все, по роботі. Я не знаю, чи я справився з тим завданням сьогодні, чи не справився, але, Ілона, я тобі насправді дякую. Я розумію, наскільки це важко, і я то думав, що просто собі там попою потрясти, але no mothers, no fathers. Це дуже важке завдання, і ти величезний молодець. Дякую, що поділилася досвідом. Це круто. Тобі дякую. Я надіюся. Там чекаю тебе в танцювальних колах ще, якщо ти на це налажишся. Я надіюся, що твої оцінки будуть до мене сьогодні нормальні, тому що це практично фінал на слабо. Тому не підведе. Все. Я виключу тебе знову на батл. Па-па. Загалом Христя молодець, гарно справилася зі своїм завданням. Виконувала всі завдання чітко, гарно, відповідно в неї. За якість роботи 5. Єдине, що їй бракує, це трішки швидкості, для того їй потрібно практикуватися. За швидкість 3. А так молодець, креативно і якісно. По п'ятірці. Сьогоднішнім своїм завданням я дуже задоволена. Артур, дякую тобі за такий досвід. За оцінки я не переживаю. Впевнена, що за швидкість там може якихось 4. Надіюсь, що 4, а не 3, Василь, правда? Але дякую тобі, Артур, і наступні грами тобі ще більше не повезе. Опа. Ну що, в загальному Артур молодець. Взагалі по швидкості, в принципі, він справлявся непогано. Тому моя оцінка буде 5. За якість? Ну, що? Заслужено, можна йому поставити 5. І що, за креатив? Я думаю, Артур заслужив цілих 5. Файно, ні? Артур, це ще не кінець. У мене є час, щоб відігратися. Ви на моїй стороні. Ху. Генеральний партнер показу – мережа магазинів домашніх напівфабрикатів «Галя Балована». Тільки ручне ліплення і перевірені рецепти. Ми змінимо вашу думку про напівфабрикати «Галя Балована». Готуємо по-домашньому.